Слава Україні, шановне панство! Я обіцяла вам, що прокоментую документ нашого міністра освіти пана Лісового, суть якого полягала в тому, що він дав наказ, аби назву держави РФ, Російської Федерації, писати з великої букви, а не як це було написано, з маленької букви в документі, який стосувався навчання українських школярів за кордоном. Суспільство, на превелике щастя, зреагувало на це дуже адекватно і потрактувало це в контексті не правописному, а в контексті ідейному чи ідеологічному. Я не знаю, шановне панство, чи була аргументація Інституту української мови писати ерефію з малої чи з великої букви. Так? Але коли ми починали писати це з маленької букви, то, звісно, що це була наша з вами самодіяльність, яка виявлялася в абсолютно природному несприйнятті нашого з вами одвічного ворога. Інша річ, коли це стосується офіційно-ділових документів чи наукових текстів, то навіть ці люди, для яких в публіцистичному стилі чи в розмовно-побутовому немає жодних навіть сумнівів, щоб написати з маленької букви, задумувалися над тим, як написати, з великої чи з малої. Я, до речі, також. Ось нещодавно я закінчила свою монографію про англізм і протианглізм. Власне, останню верстку вичитую. І останнім моїм зауваженням, власне, до редактора було те, що ми залишаємо назву цієї дикої держави з великої букви. Власне, через те, що це топонім. І ти цей топонім відразу бачиш в тексті. Він не губиться в тексті. Ти акцентуєш свою увагу на цьому топонімі, і велика буква аж ніяк не означає, що ти не сприймаєш їх як ворога. Тому я не вважаю, що нам з того треба робити якусь велику проблему. Це зовсім не те, що є проблемою. Проблемою, шановне панство, є інше, що у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про зміну назви Російської Федерації на її історичну назву Московія. Отут є цілковите і абсолютне історико-філологічне обґрунтування, що хоронім Росія запропонував царю Петру, не знаю, чи українець, але Феофан Прокопович, справжнє прізвище Цирейський, саме він запропонував Петру назву Росія, тобто Русь, у грецькому варіанті. Петрові така послуга від Цирейського, ректора Києво-Могилянської академії, з якого роблять видатного ритора, вченого і видатного діяча свого часу, ця ідея Петру І сподобалася. І це сталося майже 300 років тому. Оце треба негайно змінювати. Ну, принаймні так, як нещодавно це зробила Індія. І вже саміт G20 відбувався з цією державою, що мала іншу назву. Вони повернули собі історичну назву. А ми в час війни не здатні зробити того, що насправді є символом нашої незалежності. У нас вкрали наше ім'я. І ми миримося з тим понад 300 років. Натомість ми здійснюємо якусь дивну війну навколо великої чи малої букви. Шановне панство, в таких випадках звертається не до Лісового, не до Міністерства юстиції, звертається до Інституту української мови. І Інститут української мови дає обґрунтовану відповідь, в яких стилях ми зостаємо, залишаємо велику букву, а в яких стилях ми можемо писати це з малої букви і так далі. Але навчимося розрізняти зміст і форму. Це перше. Ось така моя відповідь. Аргументи Лісового не були адекватними. Можливо, через це також викликало суперечку. Якщо б він, власне, пішов таким шляхом, що звернувся би до правописної комісії,
то тоді би це було подано з позиції авторитетних людей, фахівців своєї справи, а не коли кожен зі своєї вежі починає розмірковувати на філологічні теми. Говорити кожному мовою – це зовсім не означає мати право формувати свої власні граматичні правила. Крапка. Друге. Друге також стосується, звісно, міністра, бо сьогодні у нас тема міністерська. На що хочу звернути вашу увагу? Хочу звернути вашу увагу на те, що міністр освіти висловив свою думку щодо уроків, які в час війни навіть у нас в Україні можуть проводити московською мовою. От, власне, форма московська мова, московія – це те, що треба масово запроваджувати. І щоб це було запроваджено на найвищому рівні, за це треба проголосувати у парламенті. Щоби завести мала буква Російської Федерації, треба, щоб за це проголосувала правописна комісія і видала розпорядження. А не щоб оця анархія панувала у нас всюди, як це ми дуже любимо. Не випадково свого часу Іван Огієнко казав, де зібралися два філологи, там дві різні думки. А що вже казати про людей не філологів? Бо кожен чомусь думає, що він має право, говорячи, висловлюватися щось про слова. Отже, на теми московського язика. Проведення уроків російською мовою в школах України суперечить чинному законодавству. Ось є закон. Розумієте? Якщо ми хочемо бути сильною державою, ми маємо чинити відповідно до закону. Якщо закон поганий, ми, власне, усією громадою маємо зробити так, щоб вибрати таких депутатів до Верховної Ради, аби цей закон змінити. А не нагадувати бунти черні. Бунт черні ще ніколи не дав доброго продукту. Отже, що порадив Лісовий? Звертайтеся до управління освіти, міського департаменту освіти чи обласного і мовного омбудсмена. Тут для мене це відкриття. Звідки пан Лісовий взяв, що існує обласний омбудсмен, захисник мови? Я не можу вимовити цього слова чужого походження. Це би було дуже добре, якщо б у нас існувала така вертикаль. Але з огляду на ухвалений мовний закон 2019 року не існує цієї вертикалі територіальних захисників мови. Чи уповноважених мов. Є у нас один уповноважений мови з питань мовних, пан Кремінь. Вертикалі у нас не існує. Тобто законотворець запропонував абсолютно недолугий закон, тому у нас на кожному кроці є мовні конфлікти. Тобто ми з вами маємо обирати таких депутатів до Верховної Ради, які будуть вносити правки в цей закон і робити його кращим. Чи в теперішній Верховній Раді є такі депутати, які будуть досконалювати наше мовне законодавство? Запитання риторичне. Саме звідси всі наші проблеми. Але позитив вже полягає в тому, що Лісовий наголосив на тому, що у нас немає перспективи з якихось пострядань, як він каже, в якихось пострадянських реінкарнаціях чи якійсь союзній державі, де домінує російська мова. Ми зараз воюємо за систему цінностей, яка кардинально відрізняється від системи цінностей Російської імперії. Погоджуюся з тим. Яка це система цінностей, пане міністре? Це національна система цінностей? Чи це глобальна система цінностей? А глобалізм в повному і абсолютному антагонізмі перебуває до націоналізму. І те, що ви не говорите про національні цінності, виступаючи проти московської мови, я вам це зараз дуже легко доведу. На жаль. Хоч я би дуже не хотіла цього доводити. Далі, начебто правильна думка. Ми не хочемо того, щоб у нас був тут московський мір, так? А московський мір з допомогою московського язика. Далі, речення, правильне речення. Нам точно не по дорозі з руським міром. Для чого ми тоді готуємо дітей до використання російської мови? Правильно все сказано? Правильно все сказано. А що ж відбувається далі? Ось яка вона підміна понять. А далі читаємо, що Міністерство освіти і науки призначило очільника директорату шкільної освіти. О, це надзвичайно важлива ланка освіти, бо саме в час школи закладаються дитині базові цінності. І кого призначено? Кого призначено тим очільником директорату шкільної освіти? Ним став Хворостяний. Хворостяний. Дуже складно запам'ятати це прізвище. Що це за чоловік?
Він очолював мовний компонент, чуєте? Мовний компонент фінського проєкту підтримки реформи НУШ «Навчаємось разом», який був спрямований на професійний розвиток учителів, популяризацію освіти та розвиток освітнього середовища. Тобто всі ці словосполуки, які я вам щойно озвучила, ні про що. А насправді за ними криється ідея космополітизації, глобалізації і денаціоналізації нашої освіти. І це представляє український філолог, як я вже довідалася, це, до речі, дуже поширене явище, на прізвище Хворостяний. Звідки ж у мене така інформація? Аналізуємо далі. Цей Хворостяний у співавторстві з іншими освітянами та науковцями розробляв, а далі свят, свят, свят. Це те, що є найбільшою трагедією для нас сьогодні в школі. Розробляв державні стандарти освіти, підручники, посібники. Далі йде прекрасне англійське слово онлайн, тобто в лайні, курси в лайні з української мови та літератури. Я не знаю, тільки лінивий не говорив про те, що українську мову почистили від мови у всіх тих підручниках, а українську літературу абсолютно дезінфікували від української національної ідеї. Ну, очевидно, це робив Хворостяний із освітянами та науковцями. Далі, новий керівник директорату шкільної освіти МОН працюватиме над формуванням та вдосконаленням державної політики, тобто знову ні про що. Стратегічним плануванням, ну, головне вжити кілька розумних слів, так, аби за тим сховати джерела фінансування того, що буде робити пан на букву Х. Координацію всіх ключових партнерів і далі йде фантастичне слово, яке відразу свідчить про те, звідки вітер віє. А слово фантастичне – стейкхолдерів сфери освіти. Мені один професор у Львівській політехніці казав, що коли він чує слово стейкхолдер, то він відразу хоче їсти, бо в нього асоціація тільки зі стейком. Ну, я бачу, що професор має міцнішу нервову систему, ніж я, коли я чую це слово. Тому що українською мовою стейкхолдери у сфері освіти – це зацікавлені сторони. Це зацікавлені сторони. Якщо ви вважаєте, що два слова вам забагато, я вам пропоную одне слово. Це користачі. Хто такі користачі? Користачі – це ті люди, які вступають в якусь спілку, бо вони з того будуть мати зиск. Я от користач вищої освіти. Тому що мені платять за це гроші. Користачі – студенти, тому що вони приходять і їх навчають. Користачі – батьки, тому що вони відправляють студентів вчитися. Ми є користачі. Кожен з нас користає. Це не можна назвати українським словом. Це треба обов'язково обізвати якимсь англізмом. Тому що уся школа сьогодні працює на глобальну систему, а не на національну. Тобто ми вчимо дешеву робочу силу для наших новітніх партнерів, які нам дозують зброю по чайній ложечці, перед тим нас роззброївши спільно з Москвою? Чи ви думаєте, що ми з вами про це забули? Ми забули, хто укладав Будапештський меморандум? Ні, ми все пам'ятаємо. Тобто, якщо нас тоді роззброїли в прямому значенні металічно, то тепер нас роззброюють на рівні світогляду. І очільником шкільної освіти ставлять людину, яка давним-давно вмонтована в цю соросівську систему, бо все це фінансує фонд відродження, всю цю соросівську систему, яка спрямована на, увага, денаціоналізацію української освіти. І як називається цей проєкт, через який здійснюють цю денаціоналізацію освіти? Фантастична назва. Назва кричить, говорить, гласить, рупорить. Сама за себе. Називається вона так «Go Global». Тобто рушай до глобального. Правда? Забудь про національне. А круто це все названо. Освітня фундація, яка ініціює, пілотує, чуєте слово? Пілотує, а далі ще одне тупе слово. Масштабує, це що, не можна сказати, розширює, збільшує, розпросторює. Ні, це треба обізвати латинізмом. Ж таки мудрий будеш, як тільки слово чуже вживеш. Масштабує проєкти в освітній сфері. Налічує спільноту, далі пішло бла-бла-бла, цілі. Чуєте? Цілі, целі. Вони ж не володіють українською мовою. Їм же ж треба покалькувати, як не з московської, то тепер з англійської. Вони ж навіть не розуміють, яка різниця між словами завдання і задачі. І до цього причетний український філолог, прізвище якого починається на букву Х. Що ж це у них за целі?
Перше – популяризація володіння та використання іноземних мов. Прекрасно! Українці усе своє життя про це мріяли. Поза як рідну мову у них системно вбивали. Щонайменше від 1620 якого там року, 20-го, коли палили перше учительне українське Євангеліє. Саме тепер основна цель «Go Global» – це вивчення іноземних мов. Про українську мову жодного слова. А нащо це українському філологові на букву «Х»? Далі. Нове покоління українців з цінностями вільного світу. А що це за цінності вільного світу? А може бути вільний світ, коли моя нація не вільна? Коли моя нація не поневолена? Коли не забезпечене моє національне право українця панувати на своїй землі? Коли не визначено пріоритетів з моєю мовою, моєю літературою, моєю історією, а не «Go Global»? Вільний світ – це насправді, колись ми вже жили в такому вільному світі. Знаєте, як його тоді називали? Його тоді називали словом «інтернаціональний». Тепер вони це називають словом «глобальний». Далі – підготовленість до викликів 21-го століття. А може тут би треба було написати «підготовленість до війни»? Які виклики 21 століття? Можливо, тут треба написати мілітарне виховання молодого покоління? Можливо, треба розробити стратегію військового виховання дитини від першого класу до вищої школи? Ні, це виявляється підготовленість до викликів 21 століття. Сховати щось за обгорткою слів. Боже, борони формувати сильну українську мілітарну націю. Далі громадська дипломатія. А це що ще за Франца, громадська дипломатія? Це вчити дітей не називати речі своїми іменами? Це як оце ксьонзи говорять, думають одне, роблять друге, а говорять третє. Популяризація волонтерського руху в Україні. Слухайте, нам не треба популяризувати так зване волонтерство. Воно в крові українців. Чуєте? Призначений до шкільної освіти на букву Х і пане Лісовий. Українська повстанська армія боролася з трьома окупантами більше ніж 10 років через те, що вона спиралася на власний народ. І тоді ту допомогу власного народу ніхто не називав волонтерством, тому що це називалося доброчинством. І ніхто це жодною мірою нічим не вмотивовував. Це був спосіб дихання. Тому що ти боровся за власне життя. І коли Романа Шухевича називали героєм, то він відповідав, я не є героєм. Героєм є ті люди, які нам допомагають. І ніхто їх тоді не називав волонтерами. Тому не треба нам нав'язувати чужі поняття. Ми маємо свої, які виростають з природи, способу думання українців. І історія це довела. Ну, але якщо тут спонсорують Соросєта, то хто ж би вживав українську лексику і апелював до українських джерел? Внутрішня інтеграція. А що це таке внутрішня інтеграція? Це не можна назвати українським словом «об'єднання України»? На основі чого? Так напишіть на букву Х, заступник міністра освіти. Напиши, що таке внутрішня інтеграція. На основі чого ви збираєтеся об'єднувати націю? Чому ви цього тут не написали? На основі спільної мови, на основі спільної історії, на основі спільної церкви, православної, греко-католицької. Далі, нова якість держслужби, де іноземна мова обов'язкова. Чуєте? Ні в чому іншому не полягає якість державної служби, як крім того, що державні службовці мають володіти іноземною мовою. Слухайте, та щоб вас підкинуло і гепнуло. Можливо, ці державні службовці мають нарешті навчитися говорити українською мовою. Ви ж не володієте українською мовою належним чином, пане Лісовий. І той, що на букву Х взагалі не володіє українською мовою, я зараз це доведу. То ви накидуєте тепер службовцям лише обов'язкову вимогу володіти іноземною мовою. Про українську не йдеться. Це називається «Go Global», шановне панство. І, звісно, цвяшок забиваємо в це все у високий рівень викладання іноземних мов. Хто ж заперечує те, що треба на високому рівні викладати іноземні мови? А де тут пункт про збільшення кількості годин на українську мову? Де тут пункт про викладання дисципліни у кожному вищому навчальному закладі? Без жодного винятку, у кожному вищому навчальному закладі. Не смішного курсу «Українська мова за професійним спілкуванням» чи спрямуванням, а курсу культури української мови. Ви на таке не здатні. Це не входить в плани Сороса. Це не входить у ваш проєкт
Go Global, чи як він там називається. Далі наша місія, чуєте, місія їхня за великі гроші, залучати нові покоління українців до процесу творення змін, яких змін, запитання, надавши їм до всього цього всі необхідні знання, інструменти та методи. Я далі цей маразм, вибачте, я цей маразм читати далі не можу. Я вам тільки назву підручники, які запропонував цей заступник лісового на букву Х. Послухайте, автори яких підручників він є, український філолог. Які ми можемо мати претензії до англійських філологів? Мені часом здається, що англійські філологи більше працюють з українськими дітьми в плані їхнього національного виховання, ніж деякі українські філологи, наприклад, як той на букву Х. Отже, підручник від того, що на букву Х. Лайфхаки з української мови. Ну, молодець, парень. А чого би це не назвати совєти з української мови? Ну, якщо ви вжили англійське слово лайфхак, і вам по барабану, бо ви Go Global, то вживайте совєти з української мови. Далі не хочете вживати російського слова? Боже милосердний, ви ж так гарно були вмонтовані до цього часу в русский мір. Вживайте англійське слово, німецьке слово, наприклад, «beratung» з української мови. Напишіть «beratung» з української мови. Нам же ж німці так допомагають, правда? Танки нам дали нарешті леопарди. Може, і ракети дальнобійні дадуть. То назвіть це «beratung» з української літератури. Далі. Читаю тексти цього на букву Х і просто шалію. Учні і учениці, слухайте, пане, на букву Х. Множина не має роду. Тому, коли ви звертаєтеся, шановні учні, чи шановне учнівство, це передбачає учнів різної статі. І зовсім не треба пхати туди з огляду на вашу гендерну шизофренійність. І учні, і учениці. Далі що в нас є? Вчителі і вчительки. А чого не вчителиці? А можливо, вчительошки, можливо, ще вчителенята. Та прошу, цілий ряд суфіксів забивайте вже. Далі, що нам ще пропонує той спеціаліст з української філології? Скетч-шоу «Лайфхак українською мовою». Бомбезне кемп 2022 року. Чуєте? Бомбез ЗНО, це вони вирішили, що великі дотепники, бо зіграли тут на грі слів. Бомбезно кемп 2020. Ну, то напишіть лагер 2020, колонія 2022. Ні, сюди обов'язково треба впхати англійське слово. А далі в нас ментори дитячих команд. А далі в нас що там ще є? Мотиваційні спікери. Ось такого призначено заступника міністра, і який вже тепер буде не змосковщувати наших дітей, а зангліщувати наших дітей, тому що Міністерство освіти поміняло пана. Табачник орієнтував всіх на руський мір, а лісовий разом з Хоростяним чи Хворостяним, забула прізвище, буде орієнтувати нас всіх на кемп, на лайфхак, на Go Global, на стейкхолдер, на ментор, аби лиш не українська освіта, не українська мета, не українська дорога і не українські завдання. І що тут на цьому тлі велика чи мала буква РФ чи Московія? Але є і добрі новини. Чи не так? Отже, шановне панство, яка добра новина? Щоб я її, Боже борони, не забула. Удар України по кораблях Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі можна вважати величезним успіхом. Великий десантний корабель ми потопили, уразили його. Це вже третій наш корабель, який ми потопили, і вперше підводний човен. А саме підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель з дуже знаковою назвою Мінськ. Висновок. В той час, коли наші воїни знищують московський арсенал, наші прекрасні в лапках освітяни знищують національний стрижень української освіти. Чи ми їм це дозволимо? Звісно, що ні. Тому максимально будемо викривати те, що вони роблять, і робити зовсім протилежне до їхнього Go Global. Бо ми будемо рухатися не туди, а до самих себе, у корінь власної культури і знань про самих себе.
Слава нації і до перемоги!